Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Проект перегляду тарифів на холодне водопостачання і водовідведення затвердили сьогодні на відкритих громадських слуханнях. На послуги централізованого постачання холодної води за використання внутрішньобудинкових систем 5 гривень 90 копійок. І на послуги централізованого водовідведення з використанням внутрішньобудинкових систем 7 гривень 78 копійок. На вулиці Київська, 5 і 15 квітня у Тернополі стався витік води через заміну труб. Проект перегляду тарифів на холодне водопостачання і водовідведення затвердили сьогодні на відкритих громадських слуханнях, які відбулись у приміщенні комунального підприємства «Тернопільводоканалу». За словами директора «Тернопільводоканалу» Володимира Кузьми, якщо Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, затвердить цей проект, тариф на холодну воду на 11% зросте з 1 січня. Детальніше у сюжеті. У громадських слуханнях взяли участь 20 осіб. 5 представників громадськості та 15 працівників «Тернопільводоканалу», каже прес-секретар комунального підприємства Наталія Туршин. Директор «Тернопільводоканалу» Володимир Кузьма пояснив, що підняття тарифів на холодну воду пов'язане із зростанням тарифів на електроенергію. Протягом цього року ми спостерігали ряд суттєвих змін, які впливають на собівартість нашої продукції, наших послуг. Це, зокрема, ріст тарифу на електроенергію, ріст ставок рентної плати, а також паливомастильні матеріали, інші матеріали, які ми використовуємо в роботі водоканалу. На громадські слухання прийшов представник Тернопільської міської ради, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Владислав Стемковський. За його словами, ще однією причиною підняття тарифів є борг Тернопільводоканалу за електроенергію. Станом на 1 грудня він становив більше 15 мільйонів гривень. Причому провини, я вважаю, що в господарській діяльності або в адміністративній самого підприємства немає. Насправді невчасне те, що сказав директор, невчасне перегляд коригування тарифів і невчасне коригування складовою, основною складовою – це вартість електроенергії в тарифі. Вартість електроенергії зростає не за рішенням ні підприємства, ні міста, ні міської ради, ні виконкому. Це рішення загальноукраїнське. Зараз у Тернополі тарифи за один кубічний метр води і стоків з врахуванням податку для мешканців багатоквартирних будинків становлять 14 гривень 85 копійок, а для мешканців приватних 14 гривень 25 копійок. Начальник планово-економічного відділу «Тернопільводоканалу» Володимир Водовіз каже, якщо Нацкомісія затвердить проект, тарифи на холодну воду зростуть з 1 січня і будуть становити 15 гривень 65 копійок для мешканців багатоквартирних будинків і 15 гривень 6 копійок для мешканців приватного сектору. Тарифи будуть становити на централізоване водопостачання 5 гривень 69 копійок за 1 кубічний метр без податку на додану вартість. На централізоване водовідведення споживачам, які є суб'єктами господарювання у сфері централізованого водовідведення, 3 гривні 28 копійок. Споживачам, які не є суб'єктами господарювання у сфері централізованого водовідведення, 7 гривні 51 копійку. На послуги централізованого постачання холодної води з використанням внутрішньобудинкових систем 5 гривень 90 копійок. І на послуги централізованого водовідведення з використанням внутрішньобудинкових систем 7 гривень 78 копійок. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. Наші кореспонденти зателефонували до директора енергозбуту «Тернопільобленерго» Сергія Олініцького. За його словами, тарифи на електроенергію для комунальних підприємств затверджено на загальнонаціональному рівні. На камеру прокоментувати він не зміг, пояснюючи це тим, що був на нараді. Обленерго тарифи затверджує Національна комісія регулювання електроенергетики. І ми від тарифу нікуди не відступаємо. Точно так само тариф затверджує і КП «Тернопільводоканал», також державний регулятор в виді тої ж самої комісії. Але то, що вона це робить для водоканалу запізненням, через то в них виходить от так званий касовий розрив. Ну, але ж енергетики не можуть бути заложниками такої ситуації. Тому що оця недоплата трьохмісячна призводить нам до обнулення алгоритму.
і відповідно ми на свої потреби не отримуємо зовсім грошей ні на зарплату, ні на податки. От практично сьогоднішнім дням нам обнулили цей алгоритм. Тобто всі, хто споживачі заплатять, всі кошти піднімаються на Київ. Отакі санкції з боку тої ж національної комісії у випадку недоплати. А чи це водоканал, чи це якась інша організація, це якби їх взагалі не стосується. Ви повинні забезпечити оплату державному підприємству «Енергоринок» за куповану в неї електроенергію. І от такими методами, санкціями жорсткими, вони змушують нас, каже, ви працюєте своїми боржниками. От боржник у нас є, якби на сьогодні, це є водоканал і міська тепломережа, яка на сьогодні теж нам заборгувала 4 мільйони. От загалом 20 мільйонів нам тільки місто боргує два комунальних підприємства. Сьогодні на четвертому пленарному засіданні 10-ї сесії Тернопільської обласної ради, яке зараз триває у Почаєві, депутати прийняли звернення до президента України щодо повернення звання Героїв України Романа Шухевича і Степана Бандері. Обидва звернення підтримали одноголосно, за нього проголосували 46 присутніх на сесії депутатів. Ініціював звернення щодо повернення звання Героя України Роману Шухевичу депутат облради від фракції Блоку Петра Порошенка «Солідарність» Любомир Білик. А щодо повернення звання Героя України Степану Бандері, депутат від фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Василь Чашка. Є люди, є фамілії, є постаті, які є святими практично для всіх. Тому я вважаю, що сьогодні десь неправильно і несправедливо поступили, залишивши звання Героя України Романа Шухевича, який боровся тут, нас, на Західній Україні, на теренах, прах якого розвіяний тут на наших річках. І я виступив з такою ініціативою за погодженням усіх депутатів блоку Петра Порошенка. Я виступив з пропозицією повернути йому звання героя, бо властиво він є той герой, якого ми варто наслідувати сьогодні і дітям, і внукам нашим. У 2010 році президент Ющенко ухвалив це рішення про присвоєння звання Героя України посмертно Степану Андрійовичу Бандері, але зробити це так само під кінець своєї каденції, і на превелике жаль, я міг би зараз навести аналогію з нашим президентом, який, на превелике жаль, тільки під кінець перебування свого, на мою, можливо, суб'єктивну думку, під вибори вирішив зробити, повернути це присвоєння, скасоване Донецьким окружним судом. Безмежно і безперечно радий, що наш депутатський корпус власне проголосував за це рішення, адже без перебільшення мені здається, що це зараз є чи не історичне рішення. Я сподіваюся, що інші обласні ради так само ініціюють відповідно дане звернення і проголосують за. Дане рішення воно зараз проходить перевірку в комітетах, але маю дуже велику надію, що власне наші звернення обласної ради посприяють пришвидшеному процесу розгляду і встановленню власне цього звання Героя України посмертно в законному порядку. Зазначу, четверте пленарне засідання 10-ї сесії відбулося у приміщенні Почаївського міського будинку культури у Кременецькому районі. Депутати працювали без перерви. Протягом дня вони прийняли понад 30 рішень. Серед них – звернення до керівництва держави, господарські питання, обласні програми. Розгляд декількох питань перенесли на наступне засідання. На вулиці Київська, 5, біля ринку о 8 ранку працівники Тернопільводоканалу проводили заміну водопроводу. О 10 годині вони міняли засувку, через те провели аварійний випуск води, повідомила прес-секретар Наталія Турчин. Це відео відзнято о 11 ранку на вулиці Київська, 5. На ринку, що на вулиці 15 квітня, із працівників Тернопільводоканалу був кранівник Ярослав Льонта. Каже, працює від 8 ранку. Проводить заміну засувки. Я, наприклад, як кранівник, я привіз засувку, нову засувку, яку ми будемо замінювати, і цей. І зараз ми маємо забрати стару. Щоб її забрати, треба обрізати, там зараз є вода. І ми не можемо через те, що є вода, поки не відкачаємо води, не зупинимо. Відріжемо, поміняємо засувку, і отак приблизно те, що я вам можу розказати. Від 8 ранку на ринку продавець Марія Березій. Вода текла сьогодні зранку, тому що там десь біля кіосків прорвало і водоканал ходив. І тут що якийсь ремонт, не знаю. Дуже велика вода, що такої не бачили. Прямо так, як річка все одно.
З самого ранку вода текла. Дуже багато було. Взагалі неможливо було пройти. Ноги мокрісінькі і це, а там взагалі неможливо було пройти. Дуже було багато води. Це місце на вулиці Київська 5, де провели аварійний випуск води. Працівників водоканалу тут не було, бо працювали на іншій ділянці. Романа Купчинського, 8. Тернополян Валерій Летючий каже, що у момент, коли текла вода, зупинились тролейби. От тут напротив того будинку, от в цьому будинку я живу. То я пішов зранку, не було води. Я вже вертався назад, то тут було води повно. Вона текла от звідси, туди не текла, текла туди в ту сторону. Там машини не могли проїхати з тої сторони. Ну як, хто розвертався, хто їхав, тролейбуси зупинялися, тому що був великий, туди ж на тротуар вже вода проходила. Ну та потім вже перекрили її. Це вулиця Романа Купчинського, 8. Тут працюють працівники комунального підприємства «Тернопільводоканал». Вони відкачують воду із вулиць Київська, 5 та 15 квітня. Майстри відмовились коментувати ситуацію на камеру та представлятись. О 13-й годині воду відкачали. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. Сьогодні фахівці обласної держекоінспекції вдруге перевірили державне підприємство «Дінтер Україна Скала», яке скинуло неочищені стічні води у річку Збруч і завдало збитків довкіллю майже на 15 тисяч гривень. Як повідомив керівник держекоінспекції Едуард Ферен, станом на 10 грудня вимогу екоінспекції підприємство виконало частково. Грудня 2018 року працівники державної екологічної інспекції вдруге вже виїхали в Скалоподільську, де здійснював скид ТОВ «Дінтер Україна Скала» у річку Збруч. Вони вже дане підприємством зробили заглушку на трубі, але ця заглушка не привела до того, щоб повністю унеможливити той скид. Фактично він просочувався. Ще їм наголошується і пропонується до кінця, в принципі, ще зацементувати той скид, тимчасово зацементувати той скид до того моменту, поки Державна екологічна інспекція не перевірить ту воду, яку би це підприємство мало очистити, і яку це підприємство вже очищено, має право скидати вже у річку Збруч. Зараз посадову особу знову ж таки притягнуто до адміністративної відповідальності за невиконання попереднього нашого припису. Зараз дано повторний припис негайно усунути дане порушення. Зазначу, 16 листопада цього року екоінспектори встановили факт скиду майже 14 тисяч кубічних метрів стічних вод з перевищенням гранично допустимих норм у Скалі-Подільській Борщівського району. Керівників підприємства «Дінтер Україна Скала» зобов'язали до 1 грудня заглушити скид. За невиконання припису Держекоінспекції адміністрацію підприємства оштрафували на 765 гривень. У Кременці о 17-й годині розпочалась одноденна акція «Підсвітка замку на горі Бона». Замкову гору підсвічуватимуть до 21-ї години, про це нам повідомив координатор громадського руху розвиток Кременеччини Олексій Якунін. На відео ви бачите, як 20 світодіодних ламп освічують історичну пам'ятку. Представники громадського руху розвиток Кременеччини, які організували акцію, в такий спосіб звернулись до міського керівництва встановити стаціонарну підсвітку на Замковій горі, повідомив телефоном Олексій Якунін. Наразі у нас вмикається підсвітка гори Бона, яка називається так в народі жителями Кременця. Офіційно це називається Замкова гора. Тут у нас є залишки фортеці, які 5 сотень років і навіть більше. У нас тут розміщено близько 20 світильників, LED-світильників світодіодних різними кольорами, загалом одного білого світла. І ось буквально 2 тижні тому ми почали це більш детально опрацьовувати, почали погоджувати наш проєкт підсвітки з відповідними інстанціями, бо тут цю територію завідує 2 державні установи. Це Національний природний парк Кременецькі гори і Кременецько-Почаївський державний історико-архітектурний заповідник. І коли ми погоджували з нашою попередньою ідеєю, що це зробити, ми дізналися, що ДІАС, оцей державний історико-архітектурний заповідник, він розробив проєкт за підтримки міської ради і районної ради Кременецької у
співфінансуванні. Там цей проект наразі чекає свого затвердження стаціонарної підсвітки мурів в Тернополі. Зазначив, проект на встановлення стаціонарної підсвітки розробили у вересні цього року, повідомив директор Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника Вадим Микулич. За його словами, документація проекту знаходиться на експертизі в управлінні капітального будівництва облдержадміністрації, каже Вадим Микулич. За попереднім кошторисом проект вартує 240 тисяч гривень. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиме вас тут о 20:40. І залишайтеся з нами далі в ефірі «Тема дня».